Всередині серпня очільник Київщини перевірив хід реконструкції школи номер 2 у Славутичі. Він заявив значні недоліки і поставив завдання будівельникам усунути їх до початку навчального року. Чи задоволені ремонтом керівництво закладу та батьки учнів – дивіться далі у сюжеті. Пані Марина – мама першокласниці Дарини. Каже, що їй дуже подобається реконструкція школи, де буде навчатися її донька. Жінка очікує, що наступним кроком буде облаштування спортмайданчика для школярів. Внутрі понравилось обладнання, понравились парти. Мені дуже подобалося, що у кожного дитини наконец-то своя парта, що не буде дратися там, і рисувати мелом на парті, поділа не буде. Ну і як про обладнання, про красоту – просто супер. Школа дуже красива, дуже приятно в ній ходити, дуже сучасно. А нету ніяких площадок. От у нас в класі 20 там чим-то мальчиків, да, де їм бігати. Директорка школи розповіла, що задоволена результатом реконструкції. Хоч деякі невеликі недоліки залишилися, їх можна усунути в процесі роботи. Каже, що подібного закладу, де б ставили акцент на початковій школі, у Славутичі немає. Якщо ми сьогодні тут з вами, пам'ятаєте, ми домовлялися 1 вересня, ми тут. Звичайно, ми попрацювали з підрядниками в команді, підтягнули внутрішні резерви всі, які можна було, щоб сьогоднішнє свято відбулося, щоб ми все-таки ту мету, яку ми перед собою поставили, відчинити двері оновленого закладу освіти з реконструкцією, з обладнанням, ми сьогодні цього досягли. По завершенню урочистості першого дзвоника першокласники посадили біля школи дерева у рамках обласної екологічної акції «Зростаємо разом». Важливо зазначити, що вона триває до кінця вересня по всій Київській області. Голова Київської облдержадміністрації Василь Володнін зізнався, що проєкт Славутицької школи номер 2 довгостраждальний та багаторічний. Однак тепер його успішно завершили. Ми були тут буквально кілька тижнів тому назад з візитом, більше з інспекційним. Сьогодні першокласники і інші школярі молодших класів вже змогли прийти в цю школу. Крім того, голова Київської облдержадміністрації у місті Славутич проінспектував інклюзивно-ресурсний центр. Каже, що може назвати його одним з найкращих у Київській області. Тут повністю забезпечена матеріально-технічна база, тут, звісно, проведено новий сучасний ремонт. Єдине питання – це персонал, який має працювати з дітьми. Власне, тут є брак, тому що не вистачає в цьому невеличкому місті персонал, людей, фахових, які готові працювати з такою категорією дітей. Проте Василь Володін зазначив, що спільно із місцевою владою обговорили можливість збільшення заробітних плат фахівцям інклюзивно-ресурсного центру, аби створити конкурентно спроможні пропозиції. Ася Хазова, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».